Тож вітаю! Літо, жара і хочеться чогось прикольного, класного. Зараз на ріжковій кавомашинці будемо використовувати охолоджуючу кулю, це для неї підставочка. Будемо готувати еспресо. Мало того, будемо готувати еспресо на корзині 48 мм. Це висока. Вона зроблена для того, щоб будь-що середнє між фільтр кавою і еспресо. То у нас буде еспресо з цікавим, крутим, фруктовим смаком. Так, давайте далі. Того, щоб зробити наш досвід ще прикольніший, я буду використовувати фільтр кави від КНБК Коста-Ріка. КНБК трохи фільтр темнішим роблять, то мені якраз буде прикольно. Оце наша сито зменшеного діаметру, отак воно виглядає. Зараз ми сюди будемо готувати десь, я думаю, грам 16 кави. Ну, то і буде цікаво. Та і головне, щоб воно було охолоджуюче і освіжаюче. Так виглядає кулька, повністю металева, вона в мене з морозилки. Якраз кава буде з нашого ріжка попадати на охолоджуючу кулю, і ми в результаті отримаємо охолоджуюче еспресо. Поїхали. Наш весь техпроцес той самий. Намелюємо порцію кави, висипаємо в ріжка, темперуємо і, сподіваюсь, смакуємо щось прикольне, смачненьке. Так, є. Так, ну. Подивимося, що в нас вийде. Моя ціль 16 грам. Це сито приймає щось там. О, 16,8. Супер. Це якраз те, що я десь собі планував. Сито може приймати до 20, але це його верхня межа, тоді його вже важко затемперувати. Отак це виглядає. Технологічно висока висота сита дозволяє зменшити пробой при готуванні. Тобто, чим більший шлях у водички крізь нашу таблетку, тим теоретично їй буде важко зробити оці пробої. Пробої – це ходи не рівномірні крізь таблетку, а такі швидкі, коротше кажучи. Так, отак наш ріжочок. Тепер ми темперуємо. Єдине, що конкретно в цьому сіті досить складно вирівняти рівень, якщо ви не до кінця заповнили це сито. Ви робите це на око, тому що вирівнювача для цього сита як такового не існує. Так, верхнє ситечко, щоб було видно пружинку. І, в принципі, ми готові до готування. Давайте все ж невеликий пролив стартовий для вирівнювання температури групи, бо машинка в мене нагрілась аж до 97 градусів, верніше група. Це якщо довгий перегрів, в мене вона працює коло години. Тобто, якщо в цьому ціль, це круто, якщо ні, то вже є як є. Так, Є. Так, готові. І я готовий. Так. Час. І газ. Наше еспресо біжить по кульці, стікає по ньому, охолоджується. Єдине, що в мене подставочка моя не влізла, то ми будемо отак трохи віртуально по часу вгадувати. Скільки ми будемо робити? Давайте 30 секунд. Якщо по вазі, це десь в цьому стаканчику в мене 30 мл. Тобто у нас вийшло щось схоже на класичне еспресо, але охолоджене із фільтра ситочка зменшеного діаметру. І що наша літня кава? Дуже ароматна. Приємно, класно. І не гаряча. Температура напою десь коло 40-45 градусів. Тобто можна залпом вже одразу випити. Кислинка дуже насичена. Типу чорна смородина. Лимон, лайм. Цитрус і чорна смородина. Давайте так це називаємо. В принципі, цікаве еспресо. Але на цьому ситі, звісно, можна робити більший об'єм кави, то було б цікавіше. Давайте збільшимо порцію і збільшимо помол. Так, мікрофон тимчасово відпочиваємо, то ми робимо помола більшим.
От насчет порції не певен. 16 грам і так нормально. От, десь 1,5 ділення я зробив більше. Після цього треба трохи промолоти, щоб кавка знищилася, скажімо так. Так, все. Таруємо ваги. Давайте зробимо трохи більшим час. Ну, хай може бути 17 грам. Ну, зараз подивимося, скільки у нас вийде насправді. Так, мелика молочка. Так, наші ваги. Зараз перевіримо, що вони нам підкажуть. А вони нам підказують 17,2. На тому і полишимо. Так, ну і техпроцес не змінився. Оп. Пошейкерували. Дістаємо ріжочка, протираємо його від вологи. І так само таруємо. І сподіваємося, що наша куля охолола знову. Бо все ж вона металева, її треба тримати в холодильнику якийсь час. Досить довгий, щоб вона набрала холоду. Так, пересипаємо нашу кавку. Дуже часто цей шейкер дзвіночком називають, тому що він створює такий дзвінкий звук. Ну то гарно, прикольно. Рекомендую, як то кажуть. Так, темперуємо. Знову ситечко. Знову пружинка. Так, і наша людяна куля теж готова. Так, знову невеликий пролив для охолодження групи. Так, ну і на наших нових налаштуваннях ми все заряджаємо. Ставимо наш стаканчик. Запускаємо ваги, які будуть у нас таймером. І давайте. Так, поїхали. Да, тиск ще більший. У нас виходить взагалі міцна кава. Тобто, можливо, перша порція була ще з минулого завантаження минулої кавки, бо так не буває. Ми збільшили помолу, а потекло менше. Так, дивіться, маємо 35 секунд, а об'єму десь 15 мл. Треба ще збільшувати помола. Ми так і зробимо, і буде третя порція точно, бо це зараз буде в нас просто смола. Продовжуємо наші експерименти. Оп. Наш шейкер. Дивимося, що у нас вийшло. Я десь на 2,5 ділення зробив помилку критичну. І час на цілу секунду зменшив, і в нас вийшло, та в принципі то саме, 16,5 грамів. От бачите, як працює такі каламолки, що треба коректувати і час, і тому одночасно. Щоб ви отримали ту саму порцію кави, інакше щось буде не так, щось піде не в ту сторону. Так, ситечко я протер. Воно повинно бути сухим, іначе кава в тих місцях, де є у вас водичка, зробить собі знову таки місце пробою. Нам це не треба. Так, підготавлюємо знову нашу порцію кави. Висипаємо в ріжочка. Вирівнюємо його наскільки можливо. Так. Тепер темперуємо. Знову ситечко, пружинка, ще одна сита, пролив. Заряджаємо кулю. Готові до третього готування. Подивимося, що цього разу вийде у нас.
О, ну вже швидше, мені здається. Ну, не підведи. Треба ще збільшувати помолу, ну це взагалі. Ну, зараз у нас вийде щось типу класичного еспресо, судя по часу і об'єму. Дайте 35 секунд. Є 35 секунд і десь 30-35 мл, тобто 1 до 1. Будемо вважати, що це класичне еспресо, але тут давайте так, 16,5 грам. Тут вага більше. Якби в нас було 9 грамів, ми би тоді чесно сказали, що це класичне еспресо. Тестуємо. Аромат фруктовий. Сливка 100%. Ох! Кислинка надпотужна. І вона цікава, вона десь стала переливатися в тропічні фрукти. Кокос, манго, щось таке. Тобто вона пішла від просто цитрусу сливи, додала присмаків тропічних фруктів. Ну, тобто прикольно. Можна робити ще більшим помола. Це було б взагалі цікаво, але тоді могли б ми втратити баланс. Тоді більш крупний помол нам би дав би ще більш яскраву кислинку. Тут її і так забагато. Ну то, в принципі, дивіться, хочу сказати, що такі досвіди, тобто фільтр кава, степ-даун баскет, тобто висока, але звужена, плюс моментальне охолодження дає вам каву близько до фільтра, тобто з дуже потужною кислинкою, що ми тут і маємо. Вона, навіть як на мене, має кислинку трохи з перебором. Але цікаво, ну, таке, чесно кажучи. Все ж фільтр зерно треба використовувати для фільтра. От. А для еспресо еспресо. Тобто хотілося б більш гіркоти в даному випадку, бо кава прикольна, але дуже така своєобразна, така сама по собі. Тобто, ну, дуже з кислинкою. Тож, дякую. Отаке літня кава, але, звісно, її можна випити залпом, бо вона вже 40-45 градусів.